У черзі Хмельницький штаб допомоги переселенцям – сотня людей. Вони прийшли за продуктовими наборами. Чому така велика черга, пояснює координаторка штабу Валентина Андрієшина. То ми раз в тиждень отримуємо цю гуманітарну допомогу і, відповідно, на другий день після того, як ми її отримали, на жаль, є така черга. Переселенка з Миколаєва Катерина Лівіцька отримала пакунок та каже, що в ньому. Яблуки, консерви, крупа, масло, кетчуп, згущенка. Я вже й забула, що багато всього, впаде на цілий місяць. Уся родина 88-річної Катерини Лівіцької виїхала в Італію, каже жінка, тому в Хмельницькому вона одна. Тут, каже, в неї виявили цукровий діабет. Тут, коли вже на дорозі впала, тоді вже в больницю забрали, тоді вже діагностували. Бабуся каже, їй дуже потрібен глюкометр, бо купити прилад вона не може. Дуже треба глюкометр мені. Хто-небудь мені поміг. Переселенка з Херсонської області Тетяна Іванчук розповідає, вдома мали власну справу, тепер з чоловіком та двома доньками, молодші з яких 1,5 роки, опинилися в скрутних життєвих обставинах. Тому гуманітарна допомога, яку родина отримує раз у місяць, дуже доречна, каже жінка. Зараз все доречно, тому що, самі розумієте, зараз дуже важко. Зараз ніхто не працює, тобто, які мали запаси, все ще квартира, комунальні, також дитині памперси. За минулий місяць, розповідає координаторка штабу, допомогу отримали 4 тисячі родин, а це приблизно 10 тисяч внутрішньопереміщених осіб, яких за офіційними посвідченнями Хмельницькій громаді понад 34 тисячі, і кількість переселенців зростає. Люди сьогодні їдуть, відкрилася друга хвиля, людей потрібно спасати, можливо, що десь є такі, стоять закриті дачі, десь будинки закриті в селах стоять, будь ласка, я вас прошу, долучайтеся, допомагайте, люди сьогодні потребують дуже великої допомоги. Люди приходять і за теплими речами та постіллю, каже переселенка з Запоріжжя Олена Ярошенко, яка з дітьми також працює в волонтерському штабі. Пішли холода і люди прийшли за теплими речами, за ковдрами, за постіллю, бо вони ж приїхали без нічого. А у нас все це майже все закінчилось. Ми вже достали те, що ми відкладали на осінь, але ми розуміємо, що люди мерзнуть зараз і віддаємо зараз. Ольга Ярошенко показує цуценя, яке тимчасово оселили в штабі. Каже, її діти принесли собачку з вулиці, де та мокла під дощем. Всі погралися, кинули, а вона залишилася. Діти не змогли мимо неї пройти, забрали, знайшли на ошейнику номер, але номер вже 4 дні не відповідає. Ми шукаємо, коли це чудо кому передати, бо воно домашнє, воно виросло в квартирі, ми це бачимо. Контактні номери штабу є в нашій редакції. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.